Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому зафіксували дві дорожньо-транспортних пригоди з травмованими та без, та виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 50 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 8 дітей. З них 7 хлопчиків та одна дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 750 грам, найменша – 2 кілограми 250 грам. З 20 квітня хмельничани платитимуть більше за вивезення твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, таке рішення прийняли на міськвиконкомі. Там тарифи зміняться в більшу сторону, в середньому це 5 гривень 57 копійок. Причиною для того, щоб змінилися тарифи, є зростання заробітної плати, зростання цін на паливно-мастильні матеріали, зростання цін на запчастини. Мається на увазі порівняння з попереднім тарифом, який приймався минулого року. Збільшувати вартість послуг з вивезення сміття до кінця року не планують, каже Олександр Зімін. ПАТ «Хмельницькгаз» подав позов до суду про скасування накладеного на них штрафу. Про це каже прес-секретар підприємства Леся Андрейко. За її словами, такі дії є дискримінаційними щодо споживачів газу. Тому ми однозначно вважаємо таке рішення невірним та політично мотивованим на руку державному монополісту НАК «Нафтогазу» для того, щоб витіснити з ринку газу операторів ГРМ. В зв'язку з цим ми звернулися до Хмельницького адміністративного окружного суду із позовом про визнання протиправною дану постанову та про її скасування. Нагадаю, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проводила перевірку підприємства та винесла рішення накласти на ПАТ «Хмельницькгаз» штраф у розмірі 850 тисяч гривень. Штрафні санкції стосуються того, що обсяги спожитого природного газу ПАТ «Хмельницькгазом» були приведені до стандартних умов. Тривають експертизи і встановлення причетних до трансляції порно у центрі Хмельницького. Про це розповідає прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Час проведення експертизи у поліції не називають. Відразу було слідчим призначено дві експертизи – це мистецтвознавча експертиза та експертиза комп'ютерно-технічна. Наразі експертизи ще тривають, тому в подальшому по приходу експертиз буде проводитися досудове розслідування. Опитано було всіх працівників, хто мав доступ до цього кабінету, і вилучено відео все з магазинів, які були. Нагадаю, 11 березня від жителя Хмельницького надійшло звернення до патрульної поліції про трансляцію матеріалів порнографічного характеру на відеоборді на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. За словами Людмили Брестовської, слідчі дії тривають. Людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, загрожує обмеження волі строком до 5 років. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!